Моє вітання. У Тернополі після сильних дощів підтоплює ряд вулиць і площ. Які причини підтоплення, також можливі шляхи вирішення цієї проблеми, про це піде мова далі. І поряд зі мною начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олег Соколовський. Вітаю вас. Вітаю. Розпочнемо розмову уже за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Отож, як ми побачили, Тернопіль, зокрема деякі мікрорайони, страждають від підтоплень під час сильних опадів. А останнім часом ми спостерігаємо досить часті дощі. Розкажіть, будь ласка, які причини підтоплень у Тернополі? Ну, треба розуміти, що буде ще гірше. Чому? Тому що ми входимо в так званий перехідний період. Його називають глобальним потеплінням. Тобто ми приходимо за років 20-30 повністю в нові погодні умови. А саме цей перехідний період, це будуть постійні буревії, це будуть постійні тропічні зливи, сніг буде падати за годину, місячна норма, і це ми входимо зараз в цей режим, і це буде скоро нормально. Розуміючи цю проблему, ми бачимо, що відбувається по місту. Дощова система, яка зараз спасає нас від підтоплень, ще фактично зроблена при радянській владі, за винятком там окремий гілок, і вона передбачала зовсім інший потік води, ніж те, що ми зараз маємо. І зрозуміло, що потрібно терміново все реконструювати, треба все ставити на свої круги, тому що дійсно підтоплення будуть все частіше і частіше. Ну, наприклад, візьмемо так звану систему оболоння, де в нас найнижча точка міста, і де ми бачимо, що, наприклад, оцей, що був тропічний дощ буквально недавно, ми бачили, що люки повибивали, йшли фонтани, і дощова каналізація не справлялася з водою. Чому? Знаєте, спеціально ми тоді робили об'їзди, в нас практично постійно йде чергування, ми знаємо ці проблеми. Ми коли поїхали на вулицю, на дощовий колектор, де проходить нас центральний дощовий колектор, річка Серед, що ми побачили? Центральний дощовий колектор – це 500-ка труба, повністю затоплений. Тобто вся вода, яка збирається, вона просто не має куди вийти. Звідси йде підпор, і починає фонтани йдуть. Тобто, якщо б цей дощ йшов довше, ніж там 15 хвилин, ми б мали підпори все далі, далі і далі. Тобто, є проблема. Перша, для того, щоб ця вода відводилась, і існуюча система дренажна була ефективна, треба поглибити річку Серед. Це мільйони. Це дуже дорога забава. Це ж про це пробували, до речі, робити і зупинилися через шалену дороговизну цього матеріалу. Вже треба цілі кілометри поглиблювати на 2-3 метри. Наступне. Дощові колектори отримують все більшу і більшу зону каналізування. Тобто, в нас зараз створюється новий мікрорайон Північний. Це, рахуйте, ще тисячі кілометрів, ну сотні кілометрів, так, території, яка починає вливатися в той самий колектор. А в нас центральний колектор – це фактично колишня річка Рудка, вулиця Галицька. І зрозуміло, що його величина вже не може справлятися з такою кількістю води. Тому міський голова дав доручення розробити проєктну документацію щодо повністю заміни, перекладки, реконструкції, революційної реконструкції даного колектора. Тому що він є основним. На даний час проєкт виготовлено. Вже пройшов експертизу, дуже складний, важкий проєкт. І на даний час по співфінансуванню всі забудовники, які в нас на даний час будують в місті, вони всі зацікавлені будівництвом цього колектора.
Тому будемо поступово починати цей колектор розширяти, углубляти, ставити повністю нові труби і вирішити проблему міста. Тому що вона назріває з кожним днем все сильніше і сильніше. Що стосується, наприклад, це був, що машина там застрягла, пожежна машина, по Стадниковій вулиці, так? В нас по Стадниковій серйозна проблема, бо вона також знаходиться, ця вулиця, найнижча точка нашого міста. І біля 4 років люди до нас зверталися, просили зробіть на кінець водовідведення, тому що ці підтоплення вже просто замучили. Доручення було міського голови, і виділені кошти. Львівська фірма виграла тендер і дала нам 1 мільйон дешевше, ніж всі інші. Тобто для нас це дуже вигідно. І ми розпочали роботи. Перекопали вулицю, ослабили зовнішній шар, який був там асфальтний, так? Тому що ми зараз там засипаємо піском і прокладаємо нову вже 600-ку трубу. Що сталося? Почала сильна злива, існуюча система дренажна, тому що тільки ремонтується, вона вже порушена, різко піднялася десь біля метра, піднялась вода, і машина, яка їхала, вона просто не бачила цієї розкопки вже. Тому що знаки, які були, вони просто були затоплені. Їх не було видно. От зараз може поїхати, знаки стоять. Ну, якщо вона підійметься, їх знову не буде видно. Ясно, що вона заїхала в цей м'який ґрунт і застрягла. Ну, вони тут така велика біда немає, їх витягнули і якби проблему цю рішили. І в нас сьогодні була нарада з виконавцем робіт. Ми сказали, що хлопці, у нас серйозні проблеми, передбачається далі до дощі терміново підсилити швидкість робіт. По-перше, дали акт претензії їм. Ми не задоволені. Роботи проводяться занадто помало для цієї вулиці, а проблема потужна. Ну, отримали позитивне реагування. Значить, хоча ми виставили їм серйозні претензії, якщо далі буде так продовжуватися, ми просто скажемо їм до побачення. Хоча нам дуже вигідно з ними працювати, бо на 1 мільйон дешевше, так? Але є свої нюанси. Ну, бачимо розуміння, надіємося, що буквально завтра вони вже починають активізувати роботи, вже всі труби закуплені і обіцяють буквально там дуже швидко всі ці роботи виконати, і ця вулиця забуде підтоплення назавжди. Які ще вулиці у Тернополі так сильно страждають від підтоплень? Ну, дивіться, у нас фактично йде. Там, де оболоня, це практично всі оці Юрчака. До речі, там взагалі проблема. Юрчака в такій ямі, і там, навіть якщо всюди вода зійшла, на Юрчака вода не зійде. То спеціально їде арс-машина, бочкою викачує цю воду, тому що інакше там не вийде. Треба повністю робити нову вулицю. Фактично вся оболоня. Та всі вулиці, які знаходяться в нас на низу, це і Білецька, і біля Податкової, і так далі. От всі ці от вулиці, Новий Світ, хоча там вже ми зробили, скажімо, вже нове повністю оновлення водовідведення, і там вже такого ми не бачимо. Елементи є, тому що тропічний дощ є тропічний дощ. Це коли заливає різко стільки води, повірте, то жодна система не справиться. Тому катаклізми, вони посилюються. От недавно показували в Японії 3 тонни води за хвилину вилилось на місто. Зараз це колись було нереальні речі. Зараз ми бачимо ні одна, що ви там не знаєте, що робили, це неможливо. Ясно, що все затопило, треба було почекати час, і воно поступово сходить. Те саме іде в нас. Розуміючи цю проблему, тим паче на контролі міського голови, всі оці вулиці ми тримаємо на контролі. Піднімаємося вище. З Луки, там іде так звана річка Рудка, оце іде вже Галицька. Там так само, наприклад, це був, коли пішов сильний дощ, фактично оцю, там, де зараз хочуть будувати цей центр розважальний, його залило повністю цю канаву, і все йшло вже самотьоком вже по ґрунту. Так? Проблема є дуже потужна. Практично іде вулиця Спортивна. Вона була залита повністю. Ми зараз повністю там так само, до речі, дякуючи підприємцям, до нас звернулися. Підприємці готові за свої гроші поставити нову трубу і посилити, значить, ці всі питання, щоб вирішити водовідведення. Тернополяни дуже активно, дякуючи. Ми приїхали, ми розуміємо, грошей немає, проблема. Ми готові за свої гроші. Тільки поможіть нам тими. Ми все, що можна, допомогли. От зараз, до речі, буде робитися. Тобто є розуміння, люди розуміють, що це справа не в ЖКГ, справа не там інших. Коли йде стихія, тут, ви вибачте, дуже тяжко щось комусь. Ми можемо почистити весь колектор. Буде ідеально чистий, так? Але якщо головна труба, яка випускає це все, буде залита водою, річкою серед, то вона просто нікуди не зможе вийти. Розумієте? Тобто проблема дуже дорога.
не тільки колектора, які самі по собі є дорогі, тому що їх, наприклад, на Стадникової 4 мільйони. Це гроші, розумієте? А якщо робити в загальному, то це можна рахувати до 100 мільйонів, всі ці речі треба робити. Галицький колектор – 200 мільйонів, розумієте? Тобто, де такі гроші? Це дуже дорого. Добре, маємо забудовників, розуміють, ідуть на співфінансування. Ніякий бюджет такі глобальні речі не потягне. Тому ясно, що треба тільки разом, знаєте, батька добре бити, коли всі разом. От саме так цю проблему треба і вирішити. Сам бюджет, ні житлово-комунальний, ні міський голова, ні заступники, ніхто з цим не справиться, якщо це не візьмемо всі разом і не будемо з цим боротися. Тому що це дуже серйозна проблема, і вона йде на підсилення. Яким буде конкретно перший крок з вирішення цієї проблеми? На даний час розроблені проекти. Ми знаємо буквально всі больові точки. Значить, зараз ми повністю дали доповідну заступнику та міському голові. Вони знають цю проблему, глибоко в ній розібралися. І зараз крок за кроком розроблені дії, що робимо по кроково. Я скажу, що перший крок – це ми вже почали негайно роботи на Стадникової. По кроково будемо робити. І я думаю, що якщо так далі піде, і при тому розумінні депутатського корпусу, так, тому що ж вони також в тому, щоб виділити гроші, вони також мають проголосувати. Так. Поки що маємо все нормально, всі розуміють цю проблему. Якщо так піде, то по кроково, я думаю, що все буде добре. Якої погоди чекати найближчим часом на Тернопільщині, дивимося коментар обласного гідрометеоцентру. Найближчі дні погодні умови області будуть доволі таки нестійкими. Хмарна погода з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, вдень стовпчики покажуть нам 24-29. На 27 та 28 липня місцями по області пройдуть короткочасні грозові дощі, лише вночі 28 липня буде без опадів. Температурні показники вночі 14-19 градусів, вдень 26-31 градус тепла. Обласний гідрометеоцентр упродовж цього тижня і наступного також передбачає інтенсивні опади. Що може статися в Тернополі через це? Кажу відверто, якщо знову піде тропічна злива, якщо за 15 хвилин випаде тижнева норма, тут, вибачте, ніхто нічого. В якийсь період треба перечекати, щоб воно стекло. Буде заливати, буде, тому що це... Ми ж бачимо нашу Тернопіль, ми бачимо Тернопільську область, вся залита. Та сама проблема. Йдемо далі. Світ, Англія, Франція, Італія, Японія, все заливає. Сучасні системи, так, які, здається, там вже не може такого бути. Заливає все. Тропічний дощ на даний час від нього немає порятунку, тому що така кількість води різко не може прийняти ні одною системою. Ми повинні це розуміти, ми повинні покращити існуючу систему, бо тропічний дощ не йде годину, він йде там 15-20 хвилин. Оцей 15-20 хвилин, на жаль, прийдеться перетерпіти. Потім ми різко починаємо все зачищати. Чому? Тому що він тяне великий сіль, оцей бруд весь тяне, і він забиває решітки. Так? І виходить, що навіть решітка, яка би могла би прийняти воду, вже не приймає, бо вона закрита цим брудом. Тому в нас спеціально служби, всі чергують у обов'язковому порядку, спеціальні трактора з щітками, і вони різко виїжджають, це все зачищають, розкидають, щоб можна було як можна швидше прийняти воду. І от, наприклад, по Стадниковій, бив фонтан, вже було більше метра води. Так? Як тільки дощ припинився, наша річка опустилася, появився вже край нашої труби, фонтан різко зник, все пішло в другу сторону. За 15 хвилин вже води не було. А було вже таке, що, здається, вже кінець світу. То упродовж цього літа ви радите тернополянам перечекати ситуацію, перетерпіти її? Зрозуміння поставитися. Ніхто на даний час, це тільки зверху десь там, навіть в канцелярії ці питання вирішують, на даний час глобально і потужно це питання вирішити неможливо. Це дуже дорого. І це потребує значної частини часу. Ми вже йдемо вперед. Головне, ми знаємо, що робити. Ми знаємо, ким робити, ми знаємо, на які місця і де в нас переломи, де на що. Крім цього, наша є друга проблема. Велика частина, а це вже було при радянській владі, частина дощової каналізації, оскільки дощові колектори були далеко, щоб здешевити, вони включили фекалку. І коли йде сильна злива,
всі повністю станції закривають засувки, щоб не спалити насоси, тому що місто залишиться без води. І виходить, що ця фекалка так само йде зворотка, і йде так само фонтан. Це ми бачимо, наприклад, ти були на фотографії, показували шоу, хтось знімав біля Ромашки, що вирвало люк і йшов фонтан. Якщо б не закрили вчасно засувку, ми б просто були знищили КНС-ку. Тому є, до речі, доручення голови, і ми зараз замовили 3 проєкти інституту проєктного водпроєкт на те, щоб саме от там, де є Листопадова, Грушевського, вивезти, от, до речі, територіально звертали увагу, йдемо по Грушевську до Листопадову, внизу є решітка, постійно смердить. Чому смердить? Тому що вона з'єднана фекалку, а це дощова решітка. Щоб її від'єднати, треба розробити проєкт, це дорого. Але це треба робити. Вже є доручення, ми зараз розробляємо проєкт, і на наступний рік плануємо вивезти з фекалки на дощовий колектор. По-перше, зникне запах. Друге, не буде проблеми затоплення самої КНС-ки, тому що вже той час минув. Колись були дощики такі, знаєте, легші, такої проблеми не було. Зараз це не проходить. Як ми бачили у сюжеті, під час сильних дощів майже плавають машини, маршрутки, також люди намагаються переходити вулиці. Що порадити загалом тернополянам в такий період? Чи уникати, чи не виходити, можливо, на вулицю? По-перше, там ми були на оболоні і розмовляли з багатьма людьми. Люди тримають машини в дворі. Категорично не можуть цього робити. Тому що коли йде злива, ніякі пожежні, ніхто не спасе. Це все зальє, і ці машини будуть утопленіки. Потім вона зійде, але машину вже зальє. Тому я рекомендую всіх, хто знаходиться в низовинах, не дай Бог на ніч, не лишати машини в дворах. Тому що їх просто може залити. Тому що якщо ця тропічна злива буде йти, наприклад, півгодини, то це буде дуже серйозне затоплення. Поки річка Серд впаде, то буде води дуже багато, розумієте? І нічим її не викачаєш. Тому машини бажано тримати все-таки на вищих місцях, тобто десь в районі Універмага, наприклад, Східний масив і так далі. Ну і згідно правил благоустрою, машини не повинні ночувати на прибудинковій території, так? Це заборонено. А також є закон про пожежну безпеку, також забороняє. Люди повинні знати, що по великому рахунку це наказуємо. Машини в дворі не повинні стояти вночі, тобто стоянка машин заборонена. Так, тільки зупинка або тимчасова парковка. Тому не ставити. Так? Коли йде такий сильний дощ, не панікувати. По-перше, всі будинки, які знаходяться внизу, в них яка проблема? Вода може піти в підвали. Я рекомендую всі ці слухові вікна, всі ці сходи подумати і все-таки зробити можливість встановлення тимчасових засувок, які би дали можливість води так швидко не заходити в підвал, щоб потім не викачувати. Вода тоді збереться, постоїть і просто зійде. Ці засувки забрати. Розумієте? Ми входимо в такий період. Нікуди тут не дінешся. Треба думати, як себе захистити. А в нас там фактично наших будинків мало, все приватні будинки. ОСББ в основному. І вони повинні думати, бо підвал потім викачати дуже дорого. То краще поставити ці засувочки, вчасно їх розставити, і які не дадуть залити водою під підвал, ніж потім викачувати воду. Ви зазначали про програму модернізації дренажної системи, яка реалізовуватиметься в Тернополі. Загалом, на який період часу вона планується? Практично, коли тернополяни зможуть побачити зміни? Ну, вона вже почалася. Я ж кажу, ми вже почали зараз практично з Стадникової, йдемо потім у Болоня. І Галицька, і крок за кроком ми йдемо. Питання коштів, я казав, що ми маємо серйозне розуміння забудовників, була нарада міського голови. В принципі, нема в нас таких людей, які б були проти. Всі розуміють, що без цього неможливо, місто просто не буде функціонувати. І то, що я вам розказую, для забудовників, для тих людей, які мають до того доступ, всі прекрасно це розуміють, що тут, знаєте, проти лома ні прийому, хіба ще один лом. Так? Тому треба добре думати, і тут треба терміново це все робити. Міський голова хоче, щоб все робилося швидко. Я його розумію, і ми хочемо, щоб це швидко. Ну, все питання від забудовників, тому що проєктну документацію, необхідні документи ми практично вже виготовили. Питання за коштами і швидкістю виконання. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальником управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Олегом Соколовським. До зустрічі в ефірі. До зустрічі.